Ну, одним словом, били в лицо, били до крови друг друга. На соборе, это на Вселенском соборе даже. Я не говорю там про просто батюшки сельские, как значит, сцепились. Это отцы соборов. Значит, да, значит, исторический факт. Николай Угодник, допустим, да, Ария. Арий доказывал, что Бог один, значит, а Николай Угодник, он был, что Бог есть два. Или же даже три, но скорее всего два. Там были разные мнения. Одним словом, они не поделили Бога. И, короче, Николай подошел и, короче, хух, справа, слева. И все, Арий в нокауте там считали. Раз, два. Все, победила фракция три единственников. Есть картина, что Николай показывает глаза Арию. Ну, там есть разные версии, да. А потом было, даже киллерство было. Потом, когда были дополнительные пересмотры вот этих решений, то, чтобы Арии как бы не дать ему возможность выступать в собрании, было решено сделать духовное киллерство. Заживо его уморить, короче. Ну, помолиться так, чтобы он не дошел до собора и помер. И вот, значит, молились отцы Афанасия, так молился, короче, что Арий по дороге на собрание... Вдруг ему в туалет приспичило, значит, как бы, да, с невероятной силой, значит, и он там и скончался, короче. Вот, значит, да, вот такая была смерть. И даже говорят, вот, смотри, как Арий, там, закончишь, там, все там. Вот, значит, чудили отцы, конечно, соборов очень серьезно. Но вот эта история, что вот кто же Бог, он такой, такой, такой. И вот та девочка на берегу, да, пример такой приводит, да, что она черпает воду, значит, и тот богослов, девочка, что ты делаешь вообще? А вот она вырыла себе ямочку такую, я хочу вот море сюда все перенести. Девочка, ну ты глупостью занимаешься. А та говорит, да, а та ему отвечает, что а ты как бы как-то назвал его там. Дядя, да, значит, а не глупостью ты занимаешься, а Бога хочешь уместить в доктрину. На самом деле Бог больше, чем все, что мы можем себе представить. И знаете, вот порой так пошло вот выглядит наша доктрина Троица, а Единица, Двоица или там другие какие-то доктрины еще там, ну, разные, их множество разных доктрин. Понимаете, это как вот, допустим, любовь можно взять и расписать ее с позиции химии, допустим, да, физики. Очень грамотно расписать всю формулу любви, допустим, записать химическую формулу любви, реакции химической, цепь этих реакций. Что происходит в организме человека, что, какие действия, что в его мозгу происходит в этот момент. Все расписать, это анатомию все сделать, это атлас анатомический, все. Вот это любовь. Но, знаете ли, ничто это не передаст на самом деле, что есть любовь. На Фейсбуке кто-то опубликовал, у меня там в друзьях-то с Израиля-то. А, история. Кошечка, просто такая, вообще такая, никакая вообще кошечка такая. Тощая такая, какая-то такая, взлохмаченная, значит. Маленькие котятки, и подошла собака, но явно, ну, хочет этих котят сейчас загрызть. Ну, такая, притом бойцовская собака. Представьте, это маленькая кошечка, а сама мама кошка, эта кошечка, она чуть отошла. И здесь собака эта прям, и с намерением, значит, убить этих котят. Эта кошка на глазах у изумленных там, значит, этих прохожих, и хозяина собаки, и вот этого человека. Маленькая, вообще такая, вообще никакая, такая ни вида, ни величия, бросается в эту собаку буквально. Собака ее перекусывает насмерть, да, значит, эту кошку. Но она спасает своих котят и выламывает, ну, глаза ему царапает, расцарапывает, значит. Весь, морда вся в крови у собаки, она вся скулит. Дальше неизвестно, что было, говорит, собака, ну, как глаза у нее спаслись, ну, как бы, и она потеряла их, не знаю, короче. Но все было раскровено со страшной силой. И она, ей было не до котят уже. Вот, то есть кошка, она погибла, да, но она спасла своих котят. Она просто, ну, просто всеми когтями, какими можно было, этой собаке все, что можно было, расцарапала. Вот, понимаете, можно, допустим, химические формулы вывести, вот, реакция этой кошки, да, вот, можно сказать, да, это инстинкт, можно там расписать с точки зрения химии, физики, там, биологии, там,
с чего угодно. Но если по совести, это любовь. Вот, понимаете, значит, и эта кошка, она о любви знает больше, чем многие очень богословы о Боге. Она знает о Боге больше, знала, по крайней мере. Вот, о Боге больше. Потому что вера это не просто, вот действительно, я так рассуждаю, знания о Боге, да, теории. По большому счету, эти, опять-таки, это наши представления. Наше определенное представление, вот он такой, такой, сякой, добрый, хороший, все. Но, вот, по сути, Христова жизнь, христианская жизнь, да, то, что Христос он явил, почему его очень сильно, ну, с одной стороны, любили, конечно, особенно простые, как говорится, трудящиеся евреи, обычные грешники, всякие люди, простые люди любили его. И почему его ненавидели, как правило, люди религиозные, грамотные, богословы тогдашние, ведь тогда же были очень хорошие школы. Даже в Талмуде говорится, интересно, свидетельство есть историческое, что вот эти последние поколения перед тем, как храм был разрушен, тот второй, были самые религиозные за всю историю Израиля. То есть даже современные раввины признают, что религиозное образование именно вот того времени, периода, было самое религиозное за всю историю Израиля. Ни во времена Моисея, ни после него, ни в дальнейшем, есть можно много периодов такого просвещения, допустим, да, вот, еврейский народ, первый народ на планете, который достиг в то время всеобщей грамотности населения, 100% грамотности населения, это о многом говорит, да, вот, это еще до нашей эры, еще за 200 лет до нашей эры, это впервые было, это как бы, когда в Александрийской библиотеке это было, значит, сказано, то тогдашний их царь, он был просто изумлен, что есть такой на земле народ, который достиг 100% грамотности населения. И мужчины, и женщины могли читать и писать. 100% от простого крестьянина усахи до, значит, царей и вельмож. Вот это да. Понимаете ли, это было феноменально. И не просто грамотность светская, а это была грамотность религиозная. Тебе любой пахарь, любой рыбак у реки, да, там просто промывая сети, мог тебе рассказать доктрины, мог тебе рассказать разные теории, разные мнения вообще о том, кто есть Бог и как и прочее. Кто есть Мессия, кто есть Машиах, кто есть Христос. Но самое интересное, придя Христос, он спутал все карты на самом деле. Все религиозные карты спутал. А особенно, когда он пришел, вот друга своего воскресил, да, вот Лазаря. Вот тот эпизод, он, конечно, почему именно после этого случая его решили убить. Вот. До того еще терпели, но здесь уже терпение лопнуло после этого. Да? Вот я говорю, что доктринально любой еврей это понимал, что и школа Шамая, и школа Гилеля об этом говорили, другие школы богословские того времени, что первых три дня они доступны. Кто-то верил, что не будет воскресенья вообще, вот садуки, ученики Садока, допустим, да, они были очень... У них другое было, да, совершенно доктрина, другое понимание вообще вечности как таковой. Значит, как бы такой общий, коллективный такой, как бы, значит, да. И не было бы воскресения из мертвых тел человеческих. Но их мало верили, им мало верили евреи. В основном верили фарисеям. Они были ближе к народу. Вот, значит, Прушин, да, фарисеи, они верили, да, что действительно будет воскресение из мертвых. Вот, и Марф и Мария, они верили тоже в эту фарисейскую доктрину, да, и они Иисусу говорили, что мы знаем, воскреснет наш брат, в последний день воскреснет, но Иисус, он сказал им, что я есть воскресение и жизнь. Я есть им воскресение и жизнь. И верующий в меня, если умрет, оживет. Вот это все спутало на самом деле. Он пришел в четвертый день. Когда уже по доктринам всем иудаизма невозможно воскресение, воскрешение из мертвых. А он взял и воскресил. Лазарь, выходи из гроба. И Лазарь вышел, обвитый этими пеленами. И вот религиозная система настолько все это восприняла в штыки,
Ведь до того они Иисуса могли, да, они могли признать его как пророка, как учителя, да, как, помните, Никодим говорил, мы знаем, что ты учитель от Бога, ибо таких дел, которые ты делаешь, не может делать человек, если не будет с ним Бог. То есть он расписался не только за себя, а еще и за кого-то там, тоже из тех товарищей, там, религиозных лидеров. А после этого случая все, они не могли уже признать его просто пророком. Но признать тем, кем он есть, не могли тоже. Потому что это их вся доктрина рушила. Спасибо, Господь, спасибо. Иисус, когда уходил, он сказал, напоминаю вам, братья, сестры, что он уходил, сказал такие слова, что люди веровали, да, и баптизу вот это совершали, погружались в него и пропитывались им. Сегодня я думаю, что для многих вот из нас сегодня, вот пришедших сюда, в собрание, хороший шанс еще глубже погрузиться в него и отдаться ему действительно, и пропитаться им, его реальностью, реальностью Бога. Его царство иное, его царство другое совсем. Его реальность более реальная, чем наша реальность. Я об этом свидетельствовал много раз. И свидетельствую об этом, вот, что его реальность, она более реальна, чем наша реальность. И наша реальность прекрасна, хороша, все, да, но его реальность это несравненно. Это как сравнивать сон, допустим, да, и явь. Это как сравнивать понарошку и по-правдошному. Вот. Это, ну, теория и практика, это разные вещи. Копия и подлинник, допустим, оригинал. Это разные совершенно вещи. Подделка какая-то, допустим, дешевая китайская подделка и оригинальная вещь. Даже китайская, допустим, оригинальная, фарфор там времен этих императоров. Вот, это как вот, история аукциона этого Сотбис. Там продали самое из фарфора всего, что продавалось там, из этих кувшинов и мисок, самая дорогая вещь в истории этого аукциона, немыслимая сумма была заплачена. А история находки вообще до смешного, вообще простая. Просто один путешественник, путешествие по Восточной Европе, где-то Югославия, где-то тогда еще была Югославия, да, значит. И он остановился там в какой-то простой сельской хате. Вот, а он там фольклор записывал, что-то еще там, значит, собирал всякие побрякушки. Ну так, чисто так, для души больше. Вот, значит, и интересно. И он заметил, что собака во дворе привязана в будке, и она хлебает с такой миски такой, она ему как-то приглянулась, как необычной формы какой-то. А что это за миска такая у собачки? А вот на огороде нашли, значит, там, куда она какая-то старая вся, ну мы решили собачке это отдать. А когда можно мне взять эту миску? Да ну вам надо. Да я вот 10 долларов дам даже вам, короче. Бабка, ну ладно, бери, конечно, хоть и собачку даже бери, сразу же. Короче, отдал эту миску. Тот привез, значит, в город, значит, там дело было, значит, поздно. Короче, я стал ее мыть, отдраивать, нашел там какие-то красивые рисуночки под слоем этой грязи всякой. Поставил себя. К нему зашел какой-то там товарищ, короче, они переговорили. Тот ему не то за 50, не то за 70 долларов, короче, продал, короче, тоже. Бери, ладно, короче. Оказывается, значит, по самым скромным подсчетам, до аукционной цены сотни тысяч фунтов стерлингов Сотбис готов был выложить сразу за эту миску. Это, кажется, это династии какой-то Цинь, значит, одна из величайших находок была вообще. Там была коллекция этой посуды, и вот этой миски не доставало, короче. Именно она, как она оказалась в Югославии, как она оказалась вот на огороде вот у той бабки вообще. Кто его знает, собака хлебала самой дорогой миски на планете, представляете? Продали за миллионы ее потом, потому что выставляли на аукцион. Значит, а тому парню, который там за сколько, 7, предлагали сотни тысяч фунтов стерлингов сразу, несколько сотен тысяч фунтов, сразу, моментально, платим, отдавай ему-ка нам. А он быстрее, молодец, на аукцион, не сообразил, что здесь что-то пахнет огромной суммой, продали за миллионы фунтов стерлингов. Вот. Так что, понимаете, вот есть в этом мире многие вещи неценные,
они пустяковые, но на самом деле они вели величайшую цену. И Божий мир, он смотрит на наш мир, да, вот небеса смотрят на землю с восхищением. Мы порой думаем, ну, чему здесь восхищаться? Вот я рассказал вот про эту историю, да, вот она впечатлила меня, как вот эта кошечка, значит, там спасла своих деток. Вот такая вещь, а небеса смотрят на это с восхищением, на эту кошечку, да, с восхищением. Понимаете, вот, ну, Бог смотрит, небеса смотрят на то, что здесь происходит, не просто наблюдательски, а с, порой с удивительным, с удивлением и с восхищением. Когда ты идешь и вот, вот Тим Петра, да, просто исцеляла. Что-то происходит удивительное вообще. Спасибо, Господь, спасибо. Когда Израиль выходил из Египта, они были в этом облаке славы. Просто весь народ, евреи, неевреи, все, кто согласились с Божьим планом спасения, пошли за Моисеем, они были все исцелены. Представляете? Сотни тысяч людей, миллионы, несколько миллионов человек были моментально, потому что они оказались вот на вот этом соприкосновении миров. И любое чудо, которое происходит, я так рассуждаю, это вот как раз столкновение этих миров, мира Божьего. И сверхъестественно, оно на самом деле естественное. Ну, для нас оно сверхъестественно, но в том царстве, государстве Бога оно естественно. Оно естественно. И наоборот, многие вещи, которые у нас естественными воспринимаются, они неестественны для того мира. Они неестественны. Поэтому божеское естество, для меня это сам Бог, это его царство, это погружение в него, растворение в нем, а он в нас. Самая великая тайна, говорю, Нового Завета, да, Христос в нас, упование, слава. И на самом деле, вот тоже очень красивое сравнение, я как тоже историк, я очень благодарен за этот пример с церковью растущей, да, на самом деле за 2000 лет, положа руку на сердце, церковь-то, некоторые говорят, вот вернуться бы в век апостольский. Но это все равно, что, допустим, вот сейчас ты вот, допустим, приехал, может, в отчий дом, да, ты уже взрослый человек, нашел там какую-то рубашечку старенькую, там, пижамочку, медвежонка, там, Тедди, там, или что-то, думаешь, вот сейчас бы маленьким бы. Но, ну, хорошо бы, да, но это не то совсем. Бог не того хочет от тебя сейчас. Ты уже взрослый, ты растешь. А ты развиваешься, сейчас у тебя другие уже вещи, абсолютно, и та курточка тебе не подойдет никак уже абсолютно. Вот, и век апостольский хороший, и один из, как-то Рик Джойнер, по-моему, писал там интересное, что, значит, наши вот служители современные, многие завидуют вот, вот тем бы век апостольский, вот первых апостолов, а он когда был восхищен там на небеса, он рассказывал пример такой, что эти апостолы, они также смотрят на нас и говорят, вот классно, вот вам повезло же вот жить в такое время вообще. Вот вообще, ну, нам только снилось это все, мы только мечтали вообще о той благодати, мере благодати, в которой вы сейчас купаетесь просто. И Рик там смекнул, думаю, вот это да, так цени то, что имеешь вообще, и живи в том, что ты сейчас. Вот и Бог поместил, ведь нас Бог мог бы поместить в другую эпоху совсем. И вообще в разные эпохи разбросать наши души, и мы бы даже не встретились бы. Жили бы кто-то в средние века там, да. Значит, кто-то бы, значит, там, в эпоху Возрождения, кто-то бы там в древности, там, на галерах, там. Кто его знает вообще? Знаете ли, значит, но Бог уместил нас сюда всех, вот, значит, и дал нам жить этой жизнью, общим дыханием, дышать сейчас, значит, жить здесь, мыслить. Вот. А это, значит, для определенной цели. Это не просто так, вот с бухты-барахты. Прежде написано, даже интересно, Иеремия, помните, Бог говорит, да? Прежде чем я вот, образовал тебя в утробе твоей матери, да, я вот, познал тебя. То есть даже еще не произошло зачатие как такового, да, а Бога познание уже есть уже. Бог познал тебя. Как, что, мудрецы древности пытались ответить, так и остался вопрос открытым. Там Ориген, другие философы писали, так, и они в конце оставляли вопрос открытым. Говорят, мы не знаем. Впоследствии, может, Бог откроет, мы пока не знаем этого, просто не знаем. Все. Вот, а дальше Иеремия Бог говорит, а прежде чем ты вышел из утробы твоей матери, я осветил тебя, пророком для народов поставил тебя. Представляете, Божье призвание уже было еще, до того, как он родился еще,
Мама еще не знала, мальчик там или девочка, УЗИШ не был раньше, там, да, вот так вот, 50 на 50 гадали, примерно, как, что может родить, кто может родиться сейчас, мальчик или девочка. А Бог уже знал совершенно, не просто там, вот, ну, мальчик, а может девочка, ну, все хорошо. Нет, он знал уже, кто будет, он, и он даже избрал на служение пророческое человека. Спасибо тебе, Господь, спасибо, спасибо за все. Благодарю Тебя, благословляю великое имя Твое в собрании святых сейчас, и Твои ангелы сейчас здесь с нами, в этом собрании, служат народу Твоему. Спасибо, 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 спасибо. Да, и дамы и господа, скажу еще на самом деле очень важную вещь. Враг имеет силу, противник, как рыкающий лев, имеет силу лишь тогда, когда мы на него обращаем внимание, только лишь тогда, когда мы его боимся или, наоборот, воюем с ним. Я в этом много раз убеждался. А воинствование, на самом деле, вот я из всех воинствований, которые вот я в жизни христианской проходил и прохожу, я понимаю, что война не моя, а его эта война, на самом деле. Я в этом убеждался тоже много раз. Вот, и взгляд на Иисуса, это есть исцеление, это стопроцентное исцеление. Для меня это так. Вот, от всего, любых шальных мыслей, любых шальных пожеланий, физические здоровья, душевные, любое, взирать на Иисуса, все, для меня это исцеление. Как вот Моисей вознес змеи в пустыне, помните, да? Так должно быть вознесено и Сыну Человеческому, он сказал, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Вот это и жизнь вечная. Да знаю Тебя, единого истинного Бога, и Тобой посланного Иисуса Христа. Открылась там жизнь вечная, но два тысячелетия, она раскрывается, эта жизнь вечная. Она раскрывается. Сегодня еще больше и больше раскрывается таинство веры. Слава Богу. Я верю, что пред пришествием Господним свершится таки вот это удивительное в истории человечества, в истории христианства, вот эта миссия, раскрытие этой тайны, когда уже не богословские там дебаты, знаете ли, не мордобой грубый там 4-5 столетий в эпохе Вселенских соборов, не там доктринальные какие-то сражения времен реформации даже. Вот, а действительно, вот то, что Августин говорил еще в блаженной древности, что в главном должно быть единство, во второстепенном разнообразие, свобода, а во всем любовь. В главном единство. Кто у нас главный? У нас только один главный. Все. У нас только один главный. Это Он. Спаситель наш Иисус Христос. Все. В главном единство. Все остальное второстепенно, как я его люблю, как проявляю эту любовь, литургии, служение. Я говорю за свой вот христианский опыт определенный, да, уже больше 30 лет являюсь православным церковнослужителем, священнослужителем. И первые годы в традиционном православном, православии, конечно, в очень религиозном, это до сих пор дает, я так вижу, как бы знать о себе, но я даже и за это Богу благодарен, что прошел вот такой опыт определенный, имею традиционализма. Затем наступило время такой реформации моей, вот в 96-м году. И вот я стал знакомиться с очень разными вот в христианстве формами служения Богу, литургиями, служениями, очень разными. Я говорю, вот за эти годы побывал в разных собраниях очень. От ультра, гипер, там, супер харизматических до очень консервативно, допустим, закрытых собраний, очень разных, литургийных, и старокатолической церкви, и современной католической традиционной церкви, вот, греко-католической, ну, это как, почти как православная, в принципе, вот, разные православные служения, протестантские разные служения, вот, но, честно говоря, православная сама литургия, она очень, вот, ну, все-таки, это жемчужина, на самом деле, вот, если ее явить, и для украинцев, я думаю, для многих народов, я думаю, это будет откровением, что сама литургия без вот только вот примеси этой всякой посторонней, это жемчужина. Но самое удивительное, я переживал вот за свое христианство такой в молитве, это вот просто безмолвная молитва, просто погружение в него. Это есть вот действительно пребывание в нем, а он во мне. Спасибо Богу за все. Аминь. Благословляю всех вас. Отца Виктора попрошу тоже поделиться словом. Он приехал сегодня, вот, и благословляем его.
благословляем паузу сделать. Его семью. Можем паузу, можем что-то, рекламную паузу или как называется. Нет, паузу, может, кому-то выйти надо. Да, ну, да, тем более будет тема еще да, такая долгая, да. Нет, ну надо долго, но все равно. Может, кто-то хочет выйти, потому что с 9 ж, да, тут ну, да. Заседали. То давайте сделаем 5 минут, выйти, кому надо, кому не надо, не выходите. Я пока настроюсь. Да, да, да. Ну, хорошо. Вот человек есть человек, и куда-то его, ему тяжело. Вообще-то ученые вычислили 45 минут, и людям надо давать паузу, это максимум. Бо вона страдає потом, и тело надо пройтись, змінити. Я це недавно там слухав одного проповідника, а він цікаво, він у свої теми дає по 20 минут. І так його приємно слухати тільки раз, і все. Бо якщо вже більше за час починаєш там хуняти, вже починаєш дати мислями в другість. Так що алілуя. Слава Богу. Ну давайте ми поки потихеньку настроїмося, тому що ви знаєте, я учитель, маю дух цей. І уроки вони нуждаються в якійсь такій определенній, щоб ми сконцентрувалися на чому-то одному. Да? Тобто я хочу, щоб Дух Святий нас сконцентрував зараз іменно на слушання того, що Він хоче сьогодні відкрити кожному із нас, тому що дивіться, як цікаво, скільки нас тут в залі, скільки ж концепцій. Сьогодні брат говорив, і я це прекрасно розумію, що якщо подивитися в геометричній проекції на нас, хтось квадратик, хтось кружечок, хтось трикутник, хтось овалик там ще. А от є такі служення, я був на них, де пастир, наприклад, трикутник і хоче всіх забити в цю позицію. І починається в церкві, що місто благодаті, що війна. Ні, трикутнички вони зразу хоп, согласилися, вони сидять смирно, остальні всі не влазять в цю форму. Через то я завжди перед уроками читаю молитву, щоб Дух Святий тут. А от Дух Святий, що інтересно, він вміщає все. Всі форми наші. Через то хай він сьогодні благословляє наш розум, щоб ми могли що? Восприйняти. І почути, і прийняти те, кому що сьогодні потрібно. Алілуя. Давайте ми закриємо очі. Ви не молитесь, я тільки молюсь. Ви просто відкриваєте серце, і хай Дух Святий туди. Як тихе дуновіння вітерка в раю, пам'ятаєте? А там прийшов, і воно, він вже знає, папочка десь на підході. Він вже настроївся і ждав. Алілуя, Дух Святий. Хай це тихе дуновіння вітерка прямо зараз. Есамахей. Наповнить наше серце. Тому що там різна обстановка. А ми хочемо, Господь, почути Тебе. Ми хочемо відкритися для Тебе і зрозуміти, що Ти нам сьогодні приготував. І хай це буде без насилля, хай це буде легко, просто, так як тато говорить синові і дочці. Во ім'я Ісуса Христа. І це благодать і милість небесна опуститься на це місце і погрузить нас в небо. Не ми піднімемося на небо, а небо опуститься на нас. І ми насолодимося Твоєю благодаттю і милістю. Для кого треба зцілення? Хай прийде зцілення. Для кого треба душевний спокій і мир? Хай він прийде. Кому треба духовні сили? Хай вони коснуться нашого духа. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти в нас є, і ми сьогодні з Тобою. Слава Тобі! Живому і сущому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Алілуя.
Ну, мені вже добре, я можу кидати. Заради чого і ми живемо на цьому світі. Я заради цього, наприклад, живу. А те, що Бог хоче вам відкривати, я відкриваю. Я не хочу напрягатися, ну нічого. Знаєте, от життя, вона як? От ви замітили, як кажуть, в мирі, правда? Це неправильно, ну я так зрівняю. Є чорна полоса, там світла полоса, як там ще говорять? Да? Брат ще говорив, катання на цьому. Як було слово? Серфі. Хоч мені видіння. Що це наше життя. Буває щіль, а буває що? Приходить волна, і її треба що? Обуздати. От дивіться, і мені як учителю Бог на кожний год дає якусь таку концепцію. Да? Що цей год буде модно, да? Скажімо так. Що цей год треба нам робити? От іменно нам. Я не скажу за все тіло Христове, я не уповноважений в цих ділах, але я знаю, от іменно для вас, тому що ми із травня місяця з вами чимось займалися. Да? Кожен знає, чим він займався. В когось є плоди. Хтось вже починає розуміти, що таке духовні плоди. Ну факт той, що ми щось робили і чогось ми досягли. Амінь? Хтось більше, хтось менше. Не про це розмова. Про те, що сьогодні є Новий рік, а як Новий рік, значить і нове бачення, і нові ці. І от ми говорили, що цей рік буде для нас, от іменно для того, що ми зараз з вами учимо, це рік духовних знань. Пам'ятаєте, я навіть таке вступлення робив. І що буде? Це не просто рік духовних знань, а іменно я ще вдома, це ж було дві неділі, я навіть не приїжджав, щоб розібратися, бо я сам не зрозумів до кінця. Іменно, знаєте, знання, вони є два формати. Знання на словах. Я би що сьогодні, ну, наче брат перед мене площадку готовий. Ми з ним не домовляли. А є другий рівень знань, це коли знання внідряються в справу. Тобто Біблія каже, коли слово стає чим? Плоттю. Так у Іоанна написано. Тобто, от я вам говорив, ми там розбирали свої душі, ми розбирались, які ми хороші, погані. Кожен для себе там вияснив. Хто там вияснив, що це ваша тайна з Богом, мене це не цікавить. Чи ви хороші, чи ви погані, хай Бог з вами розбирається. І ви з ним, амінь? Ну я знаю, що ви над цим працювали. Кожен ковирявся в своїй душі за цей рік, так? Було це? Чи не було? Ковирялися? Багато чого. Хтось наковиряв, потім покинка не буду ковирятися, бо страшне вилазить. Воно й буде там. Написано, до останнього дня життя в цьому гріховному тілі в нас щось буде вилазити погане. Ми ж не хочемо, щоб воно, а воно вилазить. І це нормальний процес. Тому що процес очистки – це процес забирання грязі. І що? Щоб цей об'єкт ставав чистіше, чистіше. Наша душенька – це той сосуд, який запачканий чим? Конкретно гріхом. І не просто запачканий, а в ізвращеній формі, вимазаний. І сьогодні Дух Святий приходить, і він що діле? Процес. Омиває. Що мені подобається в цьому процесі? Що він нас не засуджує. Що він на нас не надимається, як часто в мирі дружина на чоловіка. Раз, щось не так, і зразу. Він ніжно. Люблю я цей процес. Поначалу я себе там, брат говорив, теж був цей процес. Убивав, унічижав, розпинав, прибивав воздями, а тоді Господь мене сказав, скільки ж цей цирк буде продовжатися. Це все цирк, бо ми нічого цього не можемо зробити. Це все в руках Бога живого. От дивіться, і коли у вас фізична проблема, ви до кого звертаєтесь? До доктора. Желательно хорошого спеціаліста, не той, що цей диплом за чесник або сало купив, а желательно, який, знаєте, ізбраний доктор, який любить цю справу, він в цьому спеціаліст, він вчився, він прикладав усилля і він досіг чогось. А більшинство ж, це ж, ви знаєте, він приходить і зразу дивиться, де працюєш,
де працює тато. Якщо це буде, зразу, щоб у карман тобі залізти. Ваша душа больна, хто вам може допомогти? Я не поможу, бо я теж любитель. Я можу вказати шлях до доктора. Доктор душі вашої – це Дух Святий. Амінь. Через то Ісус сказав, що лучше, якщо я уйду. Чому? Я пришлю вам доктора. Те, що Ісус міг, він сказав. І слава Богу за наші євангелістів, що вони ще й записали, що це не там десь по переказам одна бабушка сказала, а конкретно написано. І ми сьогодні можемо читати слова Ісуса, передані Духом Святим, я думаю, дословно. Ну, хай там трошки з всіми. Ну, це дословно. Но вам треба доктор, амінь? Кому треба доктор душевний? Чи всіх все нормально? Мені кожен день треба, бо тому що утром став, на тебе дружина подивилася, ти вже потеряв мир. Діти тебе не послушалися, ти потеряв мир. Зайшов в автобус, тобі на твої нові ботинки, які ти сьогодні купив, прямо грязними ногами наступили. Ти що? Потеряв мир. А ще якщо білі кросовки, і ти їх не чисто, і тут тобі хоп, і навіть не сказали, вибачте. А ще й каже, що ти тут розсівся, розігся, розсити. Зайшов у магазин, ти до неї, пані, добрий день, а вони вам... І вже доктору треба. Ви виходите, вже тут болить. Через то знання духовні, вони поможуть нам дозволити доктору на його язику об'яснить, що в нас болить. Амінь? Тому що ми до кінця навіть не розуміємо, що там відбувається, бо ми це не розуміємо. Через то цей рік буде, щоб ми оці знання примінили і отримали що? Плоди віри. Для чого плоди? Бо коли дерево безплодне, то його хочеться викопати і спалити. Ну коли наша віра, хоч маленькі плоди, починає получати. Помолився, насморк іщез. Алі, насморк іщез. Представляєш? Ні капав, нічого. Тут було, тут же це. У мене так колись опит був, ще літом, прошло літо, лагерь християнський, і мене туди приглашали часто з дітками працювати. Я ніколи не думав, що діти це такі. Як вони цікавляться Богом? Я не ожидав, що вони мене завалювали вопросами. І в одної дівчинки була температура, вона така, а я кажу, давай я за тебе помолюся. А вона із сім'ї віруючих, ну, видно, церква, де ісцілення, чи не приймає, чи я не знаю. Бо вона така, а що воно дощі? Я пила таблетку, не помикаю, давай попробуй. Я помолився, воно там раз пішло. Пішло, я там далі з другими працюю дітками. Біжить. Ви знаєте, я ж злякався. Ви знаєте, кажу, що? Я тільки що повірила, в мене було 38,5, а зараз 36,6. Я скажу, що нормально. Я було 38, вона мені така. І бігає по тому лагері. В мене ж була температура, Бог мене ісцілив. Плоди. І я її там не зустрів, вона мене бачить. А помните, як мене Бог ісцілив. Слава Богу, я кажу, ти запомни, не я тебе ісцілив, Бог. Я її це, і вона завжди. Тобто оце плод. Плод віри. Вона взяла і кусь. Класно. От і ви, якщо ви будете мати ці плоди, що произойде? Произойде те, на що Бог і планує. Щоб ви почали що? Преображатися. Подобно сину чоловічому. На горі помните преображення? Щоб і ці знання нам цей рік поможуть. Амінь? Але ми цей год будемо п'ять говорити про душу. Ну не з тієї концепції, як ля-ля-ля-ля-ля, наступ болить, наступ болить. А ми тепер зайдемо з другої сторони, з духовної позиції, глянемо на те, що ми є душі живі, живого і сущого Бога.
Тобто давайте ми з цієї сторони зайдемо. І я хочу таке коротеньке ознайомлення з цієї сторони. Дивіться, саме просте запитання, яке ставить кожен з вас собі. Кожен. Навіщо я з'явився на цей світ? Це кожен ставить вопрос. Рано чи пізно він його ставить. І коли він його ставить? Не коли виграв мільйон, тоді каже, о, життя вдалося. А іменно коли приходить тіснота, коли приходить боль, проблеми, і ти попадаєш у що? В тупік. І задаєш вопрос собі, простий, простіший, а нащо я з'явився на цей світ? Я з цим стикнувся. Ви з цим стикнулися. І ви хочете знати запитання, нащо ви взагалі живете? Ілі не хочете? Цікаво. Цікаво. І мені цікаво. Тому що, якщо взяти доктрину міра, то знаєте, що відбувається? Вони що говорять? Ти родився для того, щоб через 60, 70, 80 років, що? Сиграть в ящик. Мене ця доктрина не устроює. Що для пилісоса? Ну, а плюс, наприклад, да, в процесі цього життя, ти там каже, як вони говорять. Посадіть дерево, сина вирості. Да, хапай жизнь, хапай удачу, не, не жизнь, а вони говорять удачу. Хватай удачу і поки удача пре, давай, давай, по трупах, по головах, вперед, вперед. І так дивіться. Це концепція працює чітко. Наша власть, вона на цьому строїть всьому. Якщо коло кормушки, значить, треба не просто кушати, а це, гребти. Тобто, ну, не про це ми. Боже, благослови нашу власть во ім'я Ісуса. Я хочу, щоб ми сьогодні відчули себе чимось. Ну, що є таке? І от скільки нас, і скільки мнінь, да? Один скаже, я неудачник, той скаже, я грішник, а той скаже, а я ошибка природи, а той ще щось там собі придумає. Але я вам скажу сьогодні таку річ просто, це брехня. І ще й брехня нагла дьявола. От я вам сьогодні це докажу, що це брехня. Я хочу, щоб ви сьогодні вийшли з другої концепції, тою, яку Бог вложив в вас, ще коли ні мене, ні вас, і навіть землі не було, і взагалі нічого не було, а вже концепція, хто я і для чого я була. І дивіться, давайте почнемо з простого. Ми повинні согласитися в одні такі прості речі, що Бог є Бог для всіх трьох сфер, які існують в Всесвіті. Це сфера духовна, це сфера душевна, і це сфера яка? Фізична, в якій ми знаходимося. Він Бог для всіх трьох цих сфер. Чому? Слово Боже каже, дивіться, небо він сотворив, амінь, духовний світ. Сотворив, значить, він над ним владика, амінь. Друге, потім написано в Битті, він і землю сотворив, амінь. Душевна сфера, вона чим обозначається? Душевна сфера, я розумію, це слово. А Іван каже, що і слово є, що? Бог. Значить, і ця сфера внутрішня, душевна, вона теж має, що? Підчинятися кому? Богу. Значить, наш Бог, Бог над усім. Амінь. Про це говорив брат тільки так в другому понімані. Ну, це хорошо, якщо ми з різних сторін будемо підходити до одних речей, ми їх краще роздивимося. Це не противоречить одне одному. Ви зрозуміли, що Бог, Бог над усіма трьома сферами. Дивіться, коли Господь жив, жив. Коли він не жив? Ніколи. Ніколи. Парадокс, який не вміщається. Це та ямка, в яку ми хочемо. Я це не трогаю, значить ми це кажемо. Алілуя, беремо вірою. Амінь. Не будемо піон переливати. Значить, цю концепцію ми не трогаємо. Бог був завжди. Як це? Ну, відкриє він нам в вічності, слава Богу. Не відкриє, я не обіжуся. Мені вистачає того, що сьогодні відкриває. Друге,
Якщо він був вічно, значить життя в ньому було вічно. Амінь? А коли він як назвати? Назвати лічність? Давайте назвемо лічність, це для наших мозгів понімати. Можемо поняти, що він лічність. І він в цій вічності про щось думав. Думав. І от ми читаємо в Битії його роздуми. Зібрався консилієм Отець, Син і Дух Святий. Де в Битії в 26-му, у першому главі 26-му відказується. І сказав Бог в множественному числі, давайте сотворим чоловіка по образу Господу. Тобто, я розумію так, беру вірою, не розумію як, ну вони втрьох були там, це точно. Бо не міг, бо вони всі, символ віри мені подобається, що там говориться, оце за що люблю символ віри, там описано, що Бог, він має три єдинство, і там рівні права в усіх трьох іпостасях його. І вони зібрались і кажуть, давайте що, сотворимо кого? Чоловіка. Хорошо. А що це таке? І там зразу ж відповідь. Це образ наш і наша що? Подоба. Амінь. І от Бог робить хатинку, землю нашу. Це хатинка. Це не духовний світ. Це просто хатинка, земля для нас, ну далі скажімо, давай, для мене і під мене. Щоб я тут себе, щоб комфортно чувствував. Дерева не вирізав, річки не травив і наслаждався рибками. Тобто це дім. Но, ви замітьте, як дьявол змістив істину, навіть в цьому. Він всю увагу на творіння. І зараз борці за свободу дельфінів, борці за свободу комашок, борці за свободу кошок у Києві і собачок всіх. Ну от сидить дядько під забором, який кушати хоче. Ну що він мені? Собачки дам, а мужику цьому не дам, бо він здоровий, і він то, хай йде зароблять, а він по якійсь причині не може. Тобто, дивіться, ну Бог нам показує, що вся концепція, вся його благодать і милість була направлена не на хатинку, не на землю, не на... Він не прославляє це, а він усе це направив на що? На мене. І коли він мене творив, він зробив таку просту річ. Він спроєктував себе на мене. Ісус каже так, я проєктирую себе. Одінісі. Дух Святий каже так, я проєктирую себе в Дінісі. А папочка каже, я себе хочу спроєктирувати в Дінісі. Він появився Дініс на цій землі. І особливість не в земній формі оці, а в Дінісі, який з'явився на цій землі. Пам'ятаєте, як в другій главі Господь про це чітко описує, всі кажуть, там ще таке непонятне. Понятно. Прийшов творець, узяв земну сферу, склав з неї фізичне тіло, форми тієї, яка сама популярна у Всесвіті. Це форма Ісуса Христа, якого ми бачили на землі. Ручки, ножки, вушка, очі. Хоп, і зложив із праху земного. Да? Що він потім робить? Вдихає що туди? Свій дух. А що таке дух? Це жизнь. Це жизнь. Це ота жизнь Всесвіту. І написано, і стає мені з душою живою. І душа получає зразу при зачатті народженні самостоятельність. Це безмежність, безкрайність, невсеоб'ємлість нашого Отця в нашій душі. Представте. Картина. Що ще туди додати? Нічого. Дьявол дивиться на всю цю картину, починає речати. Я скільки год у тебе служив, і ти мені навіть не дав малейшого права сказати свою думку. Зразу мене. Він сказав, не буде.
хозяйничать. Не буде цей чоловік жити на землі, не буде йому життя, я його уничтожу. І він зразу зайнявся цим. І що він зробив? Він зразу уворував те, що нам попрово на нашу землю. Не в тому поніманні земля, вона наша, ну, право владичество на ній. Амінь? Чому? Тому що він зразу сказав, що ти будеш там рабом. І гріховність зробила тебе рабом. Рабом обстоятельств, рабом грошей, рабом... Та всього, що тільки є, воно нас робить залежними. От ви замітьте, не попили зранку кави. Якщо у вас є хоч маліша залежність від кави, ви вже чувствуєте, ай, щось помалився. Та нормально, але все одно для ривка треба кофійку. У мене була зустріч одна цікава. Брат 25 господів. А я чую від нього табачком. Кажу, брат, каже, покурю. Кажу, навіщо? Нерви успокою. Кажу, а Дух Святий, я молитва. Каже, не помагає, треба сигарету. Кажу, поняв. Вопросов немає. Тоді ми з тобою не дружимо. Понімаєте? Тобто, люба залежність. Люба. Знаєте, є пісня така про деньги. Така от. І ваше нежне шуршання приводить душу в стрепетання. Хто співав, не пам'ятаю. Ну я любив в молодості це співав. Коли нові купюри. Я що, придумаю? Сьогодні ви получаєте якийсь енний коефіцієнт цих бумажок. Що робиться? Серцебиття усилюється, руки потіють. Чи я видумую? Є такої? Не завжди. Не завжди. Значить, суми таку не отримали. Значить, треба побільшу суму додати. Один мені говорив, брат, я ж такий прийшов до нього правильний, кажу, та день я не чекаю. А ти взагалі в руках колись кейс з мільйоном тримав? Кажу, ні. Ну, хай, слава Богу, би серце встановили. Реанімації визивали. Бо таке відчуття зразу такі зовсім інші. Тобто, я про що хочу сказати? Не тому, що ми погані. У нас є від чогось залежність. У когось нема от фінансів, слава Богу. У когось є от кофе. Я знаю, що є люди, яких ми освобождали від кофеманії. Є залежність від ігроманії. Є залежність від сплетін. Є залежність від суждення. Є залежність від дурення. Та до всього є залежність. Про що це говорить? От депресії, та от усього, от страху, от перемін погоди, от полнолуния, та дехто не може їздити у старих трамваях і автобусах, він жде тільки нові, бо вони скриплять, реплять у них. Я за своє время переслухав, знаєте, скільки ісповіді? Я в шоці, що такі речі є, що мене, я їх і не замічаю, двері скриплять сусіда. Він каже, ночі хочеться вийти, його зарезати, задушити, чого він пеклі не зможе. Різна залежність. Я не до цього веду, я хочу сказати, дивіться, наша душа рождена жити і розвиватися в чому? В свободі. Амінь? Ну, якщо туди залазить дьявол своїми грязними лапами, він туди щось своє поміщає. Поміщає якусь грязь. Він робить нас залежними. Можна бути залежним від дружини, від дітей. Ви скажете, це добра залежність, це погана залежність. Всяка залежність погана. Коли свобода, і брат говорив про любов, у любві нема залежності. Коли ти жінку любиш не тому, що вона борщ смачний приготувала, а тому, що вона твоя дружина. Бог. Да. І ви знаєте, моя дружина любить мене і тоді, коли я приношу гроші в дом, і коли я їх взагалі не приношу, а вона їх приносить, вона все одно мене любить. Бо вона моя дружина. І колись говорив один проповідник, покійний, Веронашин, каже, якщо ти йдеш, Ідеш по вулиці, а твоя жінка, каже, в дорогому кольє, в дорогому намисті, в дорогій шубі, значить, ти купив, і вона каже, що вона тебе любить, прилюбить, це в тебе дорого плачемо, що проститутка.
Ну куди ти йдеш? А вона каже, як іти голий і босий. І в неї нічого нема. Вона горниться до тебе, обнімає тебе і каже, коханий, це твоя половинка, яка буде тебе любити і в радості, і в горі. Розумієте? Я тоді це почув, зразу не поняв, думаю, жорстко. Ну, він був прав. І я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли, що всяка залежність от чогось, вона веде до чого? До того, що ви втрачаєте Бога, саме перше. Тому що Бог ніколи не зможе помістити в вас свою чистоту, свою любов і свою відкритість. Значить, що Бог, те, що казав сьогодні брат, бо він, я розумію, він не говорив вже з того, що він пройшов і він відмітив, а дехто тут тільки починає свій шлях, і щоб уловити те, що він сказав, треба вже сьогодні позвати доктора. Доктор, войди, Дух Святой. У меня здесь проблема. Какая? Денежки шуршать. И это у меня ручки потеют. Сделай так, чтобы... Я нормально до этого ставился. Я до простого инструмента. Правда? Тобто, сегодня мы с вами находимся там, где есть Бог. Это все место. Аминь. А ви зараз вийдете туди, де тьма. Тут я знаю, все класно у нас. І в мене, і в вас. Ну, виходиш туди, там чуть-то зовсім друга обстановка. Там починають нас брати за горло. Особливо такий один на один з проблемою. Тому що ви не складаєтесь тільки з тіла. Ви не складаєтесь тільки з духа. Ви ще й маєте душу. Через то ми знаємо, що Бог має свої три сфери – Отець, Син і Дух Святий. І ці всі три сфери преобразили себе на землі, дали свою проекцію, і Дух Святий хоче, щоб явитись через вас. Ісус хоче явитись через вас, і Дух Святий хоче явитись через вас, і Отець хоче явитись через вас. Амінь? Значить, що для Ісуса потрібно? Щоб його рани спрацювали. Він сказав, ранами моїми ви ісцілені. І йому треба що? Здорове тіло. Він хоче явитись через здорове тіло, через вашу віру. Амінь. Дух Святий хоче бачити сильний дух, який каже, Ава Отче, я розумію. Фу, я хто є. Отець хоче, що? Щоб душа була в тому понімані, яку він розуміє, безмежна, неограничена, незалежна, прекрасна, творча, яка там ще, всеоблюмлюща, всігранна, і він туди все що робить? Віздісуща. Віздісуща. Фантазіори, да, в нас, хто вміє фантазірувати, людина може душою переміститися, закрити очі. Ви зараз сидите в Києві, можна слітати в Санкт-Петербург, Владивосток. Ну там, де ви були, звісно, де ваші очі бачили, душа сприймала, морем пахне. Я ось собі зараз закрию очі, може бути, хоч вже пройшло багато років, в Ригі, де я служив, я пірс бачу, я можу прогулятися по пірсу. Я чую цей запах моря, кільки запах, чи це і не кільки, а там ця салака. І ви так можете. Пам'ятаєте, ми коли з вами практикувалися, молились за ваших дітей, я вас учив не молитися, а просто душею переміститися туди, де знаходяться ваші дітки, взяти їх за руки, а я буду духом молитися. Ви казали, побачив, відчув, як я був там, і дитин. Це нормально, це не щось, це не шизофренія. Не слухайте, якщо хтось каже, за вами Левоха плаче. Це нормально. Нормально, тому що Бог так і працює. Він хоче, щоб ми не були ограничені в нашому фізичному тілі. Амінь? Чому? Тому що він Бог над усіма сферами. І він може переміщатися з однієї сфери в другу і в третю. І так наоборот. А ми можемо це робити? Ми можемо з тіла переміститися в душу, а з душі в дух? Да. Можемо. Але ми цього не розуміємо. Чисто для нас процес зцілення – це казка про колобка.
Хто знає казку про Колобка? Сидить Колобок на вікні і розмовляє. Так і ви, слухайте, оце може зараз взяти Господь і виростити кість руки. Ну, коли я беру себе як тіло, погружаю в знання Слова Божого, де говорю,